доставляєте, продаєте товари в Німеччину, зареєструйте Lucid ID Number обов'язково. Чому? А вітаю вас, друзі. З вами Прохоровська Світлана. Маю новину. Новий закон починає діяти з 1 липня 2022 року. А завдяки тому, що працюю на Etsy, я отримала і листа, і повідомлення про цей закон, що він скоро починає діяти. І в чому його суть? У 2019 році уряд Німеччини прийняв нові закони про упаковку, щоб зменшити негативний вплив відходів упаковки на навколишнє середовище та підвищити рівень переробки в Німеччині. Ці закони стверджують, що якщо ви здійснюєте доставку до Німеччини, незалежно від того, чи перебуваєте ви в Німеччині, чи в іншому місці, вам потрібно зареєструвати свій податковий ідентифікатор та інформацію в Lucid Packaging Register, в базі даних німецького уряду. Посилання на сайт їх теж напишу під відео, ось ви його бачите. Якщо ви не зареєструєтесь, вам може загрожувати штраф від німецького уряду до 200 тисяч євро та заборона на продаж, а ваші товари можуть бути конфісковані під час доставки. І далі пише Etsy, що потрібно зробити Etsy-продавцю. Якщо ви ще цього не зробили, зареєструйте свій бізнес у німецькій системі Lucid, щоб отримати свій ідентифікаційний номер Lucid. Отримавши його, вам потрібно зайти в менеджер Etsy магазину, зайти в фінанси, в юридичну та податкову інформацію та додати ось цей номер, який ви ідентифікатор, який ви отримаєте. Ось така історія. Друзі, сама ще не робила, повністю всю цю інформацію не вивчала. Сайт має ось такий вигляд. Посилання на сайт напишу, переклад цього листа під відео напишу і звертаю вашу увагу, що і підприємці, і майстри, і кожна компанія, яка має і доставляє і продає товари в Німеччину, має розглянути цей закон і до його початку дії зареєструватися в цій системі. Тобто тут мається на увазі, читаючи першу частину цього закону, да, як зробили висновки Etsy, неважливо, ви компанія чи ви фізична особа, якщо ви продаєте, доставляєте товари до Німеччини, то ви маєте реєструватися ось у цій системі, яку ми з вами зараз на даному етапі бачимо на екрані. Так що, друзі, бажаю вам всього найкращого. Якщо маєте якусь нову інформацію про це, пишіть під відео. Будемо розглядати, будемо шукати. А я, як буду реєструватися, чи буду мати нову інформацію, обов'язково зніму нове відео. А так, поки що це новина. І новина з тим, що ми маємо зробити певну роботу до 1 липня 2022 року. Друзі, всього вам найкращого. З вами була Прохоровська Світлана. І швидкої нам перемоги. Слава Україні!